Не дорога, а смуга перешкод. Шлях до 38-ї школи, що на Рясному, для наймолодших учнів перетворився на справжнє випробування. Навесні вулиця Бузинова, бідкаються батьки, перетворюється на суцільну калабаню. І пройти її до кінця діти можуть не завжди. Чому ті дитини не встигають висихати? От сьогодні понамочила, вона вже завтра в них не піде до школи, бо вони її не висохнуть. Вже не були одноразові такі, що вона і падала, і приходила все в болоті, і до школи ми йшли, вона впала, мусили додому вертатися, вже до школи назад не верталися. Дорога є жахлива. Школа розміщена на території Шевченківського району. У райадміністрації запевнили, відремонтувати дорогу хотіли ще минулоріч, та забракло коштів, адже лише на цю вулицю необхідно 500 000 гривень. Відтак обіцяють ремонтувати з тих ресурсів, які є. При сприятливих погодних умовах будемо ремонтувати вулицю Шевченка. Весь той відфрезерований асфальтобетон ми використаємо на ту вулицю для того, щоб підсипати ями, забезпечити нормальний проїзд по тій вулиці. Однак, визнає посадовець, такий ремонт довговічним не буде. Загалом же ж, за інформацією Шевченківської адміністрації, в районі 76 квадратних метрів ґрунтових доріг, які потрібно замостити.